Вуса, лапи і хвости. На Прикарпатті жінка прихистила у своєму помешканні більше 70 котів та 20 собак. Вони розкошують у хаті, вільно розгулюють на подвір'ї та мирно уживаються між собою. Тамара Дашкевич живе зі старенькою мамою. Чотирилапами опікується вже 10 років. З чого все почалося, уже й не пам'ятає. Проте тварин любила з дитинства та пригадує, колись тато врятував пораненого рудого кота. Нині ж більшість пухнастиків їй підкидають під браму. Інших хворих чи покалічених підбирає сама і лікує, бо просто не може пройти повз знедолену тварину. Бо не можна минати живу душу, тому що вона вимагає твоєї допомоги. Якщо ви проходите мимо, це дуже погано, тому що, ну не знаю, це просто ви лишаєте її шансу на життя. Трилапий пес Люк – один із місцевих старожилів. У пані Тамари він мешкає вже 5-й рік. До того собака був загальним улюбленцем, проте бездомним. І дивом врятувався від гицлів. Так, знаєте, було це страшно. Я йду і плачу, коли хтось мене лис за руку. Боже, а це він. Боже, я так тішилася. І я його вже після того, я вже його нікому не віддала. Я його забрала додому і все. Пані Тамара – репетитор англійської мови. Прогодувати таке чотирилапе товариство жінці нелегко. Та нещодавно на допомогу прийшли волонтери – працівники ПАТ «Прикарпаття Обленерго», котрі підтримують продуктами. А крім того, вже втретє привезли ветеринара, аби простерилізувати кішок. Інакше їхня кількість невпинно зростатиме. Боятися операції медик не радить усім власникам домашніх улюбленців, адже вона має свої плюси. Тварина більш спокійна, отже вона стає менш схильна до того, щоб тікати десь, блукати, отже менше травм, менше там контакт з іншими тваринами вступає, то не заразиться там, наприклад, хворобами. Окрім підтримки харчами і ліками, волонтери також шукають тваринам нову домівку. Бідкаються брати дорослих котів та собак, люди бояться. Втім, даремно. Дорослі тварини набагато краще вживаються, вони розуміють, що відбувається, і коли їх люблять, то приймають повністю нову родину. Тому страшенно потребуємо, щоб про біду цієї жінки дізнались, бо вона на даний час сам на сам з цим всім. Віддає своїх улюбленців пані Тамара лише у хороші руки. Сумує, якщо хтось хоче посадити собаку на ланцюг. Каже, не варто сподіватися від тварини виключно служби. Головне – дарувати хвостатим любов, а вони у свою чергу віддячуватимуть господарю сторицею. Ольга Рега, Сергій Попович, телеканал 402.